Я бачилася з Танею. З якою? З твоєю колишньою. Нащо? Поговорити про Поліну. Я тобі сам усе розповів про Поліну. Не все. Про що не розповів? Про зради. Який це стосунок має до Поліни? А ти не думав, що саме через це вона пішла? А тобі не здається, що ти зайшла надто далеко? Все. Відтепер справа Поліни для тебе закрита. Так, давай, я тобі допоможу зараз. Я... Тихо. Помало. Сідай, давай, сідай. Так. Я зараз каву зроблю. Я старався. А вона мені, ти паршивий батько. Хто вона? Неважливо. Ану, випий. Тримай. Ігорю, ти ж бачив, я був поганим батьком, а? З чого ти взяв? Нормальним ти був батьком. А може, справді? А? Слухай, ти піклувався про дочку, все для неї робив, тож ти навіть не думай про таке. Не треба. Дай мені пляшку з собою. Ну, як знаєш. Опа, тихо. Слухай, давай я тебе проведу. Не треба. Я нормально. Тихо. Так, Єгорович, прихворів. Скоро буду. Зайдіть по мене. Thank you.
Угу. Ось, шеф-редактор сенсації прислав. Ми перебуваємо біля психіатричної клініки номер 2, звідки безслідно зникають пацієнти. Про це нам стало відомо з власних джерел у поліції. На сьогодні є 4 заяви від родичів зниклих. Однак головлікар Геннадій Зборовський відмовляється від коментарів. Але чому? Пацієнти втекли і десь розгулюють містом? Чи, може, їх здали на органи? Як це було рік тому в одній з психлікарень Нью-Йорка? Журналісти сенсацій будуть розбиратися в цій ситуації. В ефірі це буде через кілька днів. Та який продаж на органи? Журналісти, як зазвичай, навигадували маячні. Маячня чи ні розсьорбувати нам? То, може, скажете своєму другу не випускати це, поки не розібралась? Він і так притримав цей сюжет. Тобто ми все пробиваємо і приносимо ексклюзив? Ну, як завжди. Ну, тоді ми що, в дурку поїхали? А тобі не треба прізвища зниклих пацієнтів? А, ну так. Максиме, вмикайся. О, привіт. Привіт, Борю. Так. Макс, а ти не знаєш, чому Косович хоче піти з управління? Хоче, хай іде. У тебе нова історія з практиканткою? Так, я не знаю, що у вас там відбувається, але досить розбазарювати мені кадри. Я тут ні при чому. Макс, роби, що хочеш, а Косович має лишитися в управлінні. Це на тобі. Ти чув? Хто дзвонив? Єгорович. Щось сталося? Ні. А ви до кого? Головний на місці? Так, другий поверх, 54-й кабінет. А як його звати? Геннадій Феліксович. Чекіст якийсь. Нас тут нема. Та заспокойся ти. Нас тут ніколи не було. Не було! Так собі атмосферка. На жаль, нічого нового я вам розказати не можу. А я вже пояснював комусь із ваших пацієнтів, котрі начебто вважаються зниклими. Вони в нас в лікуванні не проходили. А заяви родичів тоді звідки з'явилися? Хлопці, ну це ж фейкові заяви, абсолютно фейкові. Ми в поліції це вже підтвердили. Просто я балотуюся в міськраду, і, очевидь, проти мене розгорнули чорну піар-кампанію. Ну, така от у нас політика. І вона дуже схожа на цей заклад. Ну, в будь-якому разі, нам потрібен список ваших пацієнтів, які тут є, яких виписали. Будь ласка. А вже ж, без проблем. Аріно Петрівно, зайдіть до мене, будь ласка. Так. А у вас колись втікали пацієнти? Ну, за 10 років, що я тут працюю, був один випадок, був. Та втікача ми зразу взяли, так, в барі через дорогу. Ось, знайомтеся, Остапова Аріна Петрівна, наша старша незамінна медсестра. Аріно Петрівно, будь ласка, проведіть слідчих в архів, ну і дайте все, що їм знадобиться. Добре, Геннадію Феліксовичу. Як щось іще потрібно, я буду в сусідньому кабінеті. Слухай, у них реально не було таких пацієнтів.
Може, пообідаємо? Знаю тут недалеко одну хорошу місцинку. Заразом і похмелися. Хтось же звернувся в поліцію, написав заяву. Ну, цей Феліксович сказав, що в нього вибори в розпалі. Цілком може бути, що все це підстава. Їдьмо в райвідділ. Так. Божевільня. Є заяви. Чотири штуки. Давай вже. Тільки вони липові. Як визначили? Та звичайно. Набрали в лікарню, а там таких шизиків нема. От і все. Так а заяви хто написав? Ну там указано. Ви їм дзвонили? А як же? І? Не додзвонились. Все ясно. Зроби копію всіх цих заяв. Добре. А заяви? Точно. Точно тут. Ну, адреса ця. Світловодська, 35, квартира 64. У райадміністрації не може бути квартир, Боря. Ну, так. Виходить, заявник, як свою домашню адресу вказав, райадміністрацію? Ну, тоді це точно фейк. Феліксовича реально хотіли підставити. Номер телефону є в заяві? Так. Дзвони. Не беруть. Може, все-таки пообідаємо? Перевір решту адрес. Зараз. Так. Перше у нас кафе. Друга. Банк. А що ж у нас буде на третій? А взагалі нічого, нема такої адреси. Словом, як головлікар казав, усе фейк. Тепер пообідаємо. Гаразд, поїхали. Тобі з чим? А ну давайте дві з усім. Зробимо. Я зайнята. Є особисте. Моє життя – це особисте, а є робота. Давай це не змішувати. Це не схоже на вибачення. На тобі завтра паспортний стіл. Треба перевірити, чи існують такі люди в реальності. Так а кого пробивати? Заявників чи пацієнтів? Ми ж усіх перевірили. Треба всіх пробити. Готово? Співробітників клініки теж. Щось тут нечисто. Ну, хоч поїмо по-людськи. Ходімо. Максиме, зайди. І я? А ти чув своє ім'я? Що нового? Ми перевірили ті списки. У психлікарні таких пацієнтів ніколи не було. І заявників нема. Всі їхні адреси липові. То що, це фейк? Журналісти просто роздули? Розберемось. Добре. А що з Косович? Я їй дзвонив. І? Я це владнаю. Привіт, Максим. Привіт, Таня.
Ти щось будеш? Чай. Тут нічого не змінилося. Тільки наших фотографій більше нема. Ну і у нас більше нема. Я бачилася з твоєю колегою. Здається, Олександрою. Вона розказувала про Поліну. Я в курсі. Та ми ж зовсім не знали нашу доньку. Виходить, що так. Думаєш, їй справді хтось допомагав писати записку? Я не знаю. А Олександра може дізнатися? Вона цією справою більше не займається. Це чому? Так вийшло. Це ти так вирішив? Максим, послухай, у нас з'явилась хоч якась можливість дізнатися, що сталося з Поліною. Давай хоча б зараз вчинимо правильно. Так, коханий. Все добре. Так, скоро буду. Макс. Що? Макс. Я тебе дуже прошу. Заради неї.
Привіт. Привіт. Вибач, я тоді погарячкував. Послухай, ти сам до мене прийшов з листом Поліни. І ця справа стала для мене особистою. Я дуже хочу допомогти тобі розібратися, що сталося з твоєю дочкою. Саша, для тебе це звичайна справа. А для мене це все моє життя, розумієш? Вибач, я повинна була тебе попередити, що буду зустрічатися з твоєю колишньою. Наші стосунки з Танею, наші сварки, для мене це надто особисте. Ще ніхто не влазив у цю історію так, як робиш це зараз ти. Тому я так зреагував. Так. Буду за півгодини. Ти потрібна в управлінні. Ти мені потрібна. Дай мені 15 хвилин. Саш, а давненько ми з тобою не працювали в полях? Я теж за цим скучила, Борю. Що в тебе? Словом, за даними з паспортного столу, всі зниклі пацієнти – реальні люди. Оце вже цікаво. А хто вони? На них навіть Коля нічого путнього не накопав. Є тільки свідоцтва про народження. А свідоцтва про смерть? Ні, взагалі нічого нема. Вони ніде не вчилися, не працювали. Виходить, вони зникли безвісти? Судячи з усього, так. А тут вони лікувались? Один із зниклих, Віталій Садовий, лікувався тут ще в дитинстві. Аутист. Так. А у списку пацієнтів його не було? Угу. А по заявниках що? Вони всі вигадані. Ну, ходімо, дізнаємось, куди дівся цей Садовий. Поки його нема, я тут головний. Це зрозуміло? Добрий день. Ви з якого питання? Це з поліції. Я вам про них говорила. Де Геннадій Феліксович? Він на зустрічі з виборцями. Я його заступник. Чим можу допомогти? Нам треба ще раз зглянути список пацієнтів. Є уточнювальні питання. Так, без проблем. Боря, сходиш. А можна у вас тут роззирнутися? А вже ж, що вас цікавить? Ходімо, я вам усе покажу. Ромо, швидко на своє ліжко. Постійно займаєш чуже місце. Я жду свого друга. Він вернеться, він обіцяв. У нього синдром Карлсона. Це коли людина заводить собі уявних друзів. А хіба це не дитяча хвороба? У дорослих вона теж буває. Рідше, але буває. Вернеться. Він вернеться. Він вернеться. Санітар. Він вернеться. Він вернеться. Він вернеться. Він вернеться. Давай, рідненький. Його треба в санчастину. Почекайте тут. Синдром Карлсона не має такої гострої форми, навіть у дорослого.
Пацієнт може бути безтурботним, як дитина, відмовитися від сприйняття реальності, перекладати відповідальність на інших. Але не розбивати голову об стіну. Що ти робиш? Посвіти, будь ласка. Вибачте. Продовжимо? Так, звісно. Нема в списках Садового, я все перевірив. Ми їдемо на Лермонтова 5-9. А що там? Ось, це було під ліжком одного з пацієнтів. Не забути, я Антон Селін, в цій лікарні з 2012 року. Моя адреса – вулиця Лермонтова, 5-9, квартира 12. О, ну що, їдемо за адресою? Ми так, ти в управління. Пробий з колею, персонал клініки. Особливо цікавить головлікар, заступник і Аріна Петрівна. Вам чого? Ім'я Антон Селін. Вам про щось каже? Уперше чую. Він повинен тут жити або жив колись. Я вже 3 роки тут живу. Ніякого Антона тут ніколи не було. А хто власник квартири? Я? Кажу ж, купила її 3 роки тому. У кого купили? Не пам'ятаю. Треба згадати. Зараз. Саша. Ти зможеш продовжити? Що? Справу Поліни. Ось договір. Попередній власник Марія Велінова. Дивись, тут є її контакт. Угу. Коля, пробий ще одну людину. Марія Велінова. 3 роки тому вона продала квартиру на Лермонтова. Зараз. Так, Марія Велінова. Дівоче прізвище Остапова, 28 років, нотаріус. Чоловік Велінов Андрій Федорович. Остапова? Щось знайоме. Так ми щойно пробували ще одну Остапову. Яку? Ось. Остапова Аріна Петрівна. Старша медсестра психлікарня номер 2. Вони часом не родичі? Родичі. Аріна Петрівна – це мати Марії Велінової. Цікаво. Цікаво тут інше. Ця Марія за 2 роки вже 8-му квартиру продала. То, може, вона ріелтор, а не нотаріус? Так вона свої квартири продала, а не чужі. Що? У неї було 8 своїх квартир? Пробий попередніх власників цих квартир. Не здивуюся, якщо в цьому списку будуть усі зниклі пацієнти. Холод, дивись. 5 із 8 квартир були справді записані на пацієнтів. А Аріна Остапова була їхнім опікуном. Їдьмо.
Ібрагімов, Кондратенко, Садовий, Сінтулін, Селін. Де вони? Та не знаю я. Вам уже казали. Таких у нас не було. Гаразд. А прізвище Велінова вам знайоме? А що? Ви на себе оформляли опіку над пацієнтами, а потім переписували на свою дочку Марію Велінову їхні квартири. І зараз цих пацієнтів неможливо знайти. Ви ж розумієте, я все це робила для них. Держава нічим не допомагає. Фінансування нема. А їм треба було купувати ліки, хорошу їжу. От я їм і помагала. Кому ви купували ліки, якщо цих пацієнтів нема? А на рахунку вашої дочки лежать 10 мільйонів. Це теж на допомогу? Це її особисті заощадження. А, ну так. Все, що я робила за законом. Якщо ви все робили за законом, нащо тоді ви видалили всю інформацію про зниклих пацієнтів з лікарняної картотеки? Я нічого не видаляла. А хто видаляв? Без адвоката я вам більше нічого не скажу. Забирайте. Те, що вона не хоче говорити без адвоката, це вже дзвіночок. Думаєш, вона їх убила? А в цієї клініки є своє кладовище? Боря, їдьмо. Де головлікар? На зустрічі з виборцями. Я можу чимось допомогти? Нас цікавить ваше кладовище. Можете показати? Так, а вже ж. А чому ви затримали Аріну Петрівну? Є підстави. А надовго? До з'ясування. Кладовище покажіть. Кого тут поховали? Я не знаю. Тобто не знаєте? За останні 3 місяці в нас померла одна людина. Тоді чому ж свіжих могил 5? Я не знаю. Ви заступник головного лікаря і не знаєте, скільки людей у вас помирає? Я був у відпустці. Як може бути в списку одна людина, а могил 5? Може, не встигли ще в списки внести? А чому? Буває, процедура затягується. Тому що держава платить гроші тільки за живих пацієнтів. Я розумію, на що ви натякаєте, але так влаштована система. Ми змушені викручуватися, щоб забезпечити пацієнтів усім необхідним. І так, справді, ми іноді вносимо в списки померлих на 1-2 місяці пізніше. Адамович, потрібна ексгумація тіл на кладовище в психлікарні. Цікавить причина смерті. Як терміново? Що швидше, то краще. До ранку буде тобі конкретика. Ще потрібен аналіз ДНК. Добре. Смерть – найкращі ліки. Так, Ігорю Олексійовичу? Ви про що? Пацієнти, яких ми вчора у вас розкопали, померли не своєю смертю. Ось про що. Я не розумію. Експертиза показала, що цим пацієнтам ввели невідомий препарат, який призвів до смерті. Їм буквально роз'їло внутрішні. Він усе-таки зважився на це. Аріна Петрівна сказала, що ви мене шукали. Так, Ігорю. Сідай, будь ласка. Ну і як тобі тут? Працюється? Нормально. А в фінансовому плані як тобі?
Тримаємось. Геннадію Феліксовичу, ну я ж розумію, що зараз не дуже слушний час для підвищення зарплатні. А що як я тобі запропоную заробити за тиждень стільки, скільки ти отримуєш за рік? І що треба робити? Можливо, до нас приїде один спеціаліст з експериментальним препаратом. Йому треба провести клінічні дослідження, ну, щоб отримати патент. І от наші пацієнти чудово підходять для цих випробувань. Твоє завдання – у всьому йому допомагати. І дозвіл міністерства є? Поки ні. Але там цю людину дуже рекомендували. Геннадію Феліксовичу, я б не ліз у все це. Всі ці експерименти можуть дуже погано скінчитися, а відповідати нам? Ймовірно, ти правий. Про якого спеціаліста йшлося? Ми більше цю тему не піднімали, тому я не знаю. Оголоси головлікаря в розшук. Це ви написали заяви про зниклих пацієнтів? Мої друзі. А чому самі в поліцію не пішли? Я вернувся з відпустки. Побачив, що кількох пацієнтів не вистачає. Навіть документи їхні зникли. Ніби їх тут ніколи і не було. І? Нащо було іти таким складним шляхом з липовими заявами, коли ви самі могли все розказати? Ми через це тільки час втратили. Зрозумієте, що роботу за моїм профілем знайти дуже непросто. Це ж відомий спеціаліст зі столиці. Я сам не хотів, та мені його нав'язали. Хто цей спеціаліст? Вадим Курнацький. Той самий? Той самий. Він розробив унікальний препарат, який омолоджує клітини організму. Ну, його треба було перевірити на людях. Я так розумію, неофіційно перевірити. А чому? Це був попередній етап випробування. Виходить, заради життя інших ви вирішили ризикнути життями пацієнтів? Складно назвати їхнє існування життям. Ви ж знаєте, що таке психлікарня. Вони могли допомогти врятувати мільйони. А, ну так. Психів не шкода, особливо, якщо в них нікого нема. Що сталося після того, як ви почали випробування? Ніхто не міг подумати, що цей препарат буде настільки небезпечним. Наступного дня після введення ін'єкції пацієнти почали помирати. Один за одним. Він помер. Ну, значить, треба зменшити дозування. Цього не повинно було статися. Яке нафіг дозування? У мене пацієнт помер. Ми не можемо зупинити експеримент. Люди помирають, таке буває. Але ми можемо змінити історію людства. Аріна Петрівна брала в цьому участь? Після того, як мій заступник Ігор Олексійович відмовився асистувати, я запропонував їй. Вона підібрала мені пацієнтів, так? Тих пацієнтів, яких вона хотіла позбутися через свої махінації з нерухомістю. Ви всі там зібралися як на підбір. Одна квартири пацієнтів продає, другі експерименти на пацієнтах ставить. Та ви самі психи. Геннадій Зборовський, ви обвинувачуєтеся в перевищенні службових повноважень і неумисному вбивстві. Я цього не хотів.
еліксир вічної молодості, фантазія алхіміків, яка в темні віки погубила немало життів. Та навіть зараз, коли, здавалося б, наука пішла далеко вперед, знаходяться безумці, які мріють про вічне. Один із них – Вадим Курнацький, лже-лікар і лже-вчений, який при цьому був вхожий у найвищі кабінети нашої країни. Разом з головлікарем психлікарні номер 2 Курнацький поставив експеримент над пацієнтами цього лікувального закладу. Після ін'єкції препарату, поки не встановленого складу, п'ятеро людей померло. Керівництво всіма силами намагалося приховати цей факт, видавши про пацієнтів усю інформацію. Ти так і не відповіла. Ти вернешся до справи Поліни? Так. Тільки тепер я буду діяти по-своєму.